Світлі гості на Світлому радіо. Ми вітаємо усіх, хто приєднається до нашої розмови з пані Юлією Супоневою, засновницею проєкту «Довіра» і головним психологом. Пані Юлія, вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть трохи, що таке «Довіра», проєкт «Довіра», ви як засновник, ну, може трохи от про вашу ініціативу, мрію, бачення. Так. Проєкт «Довіра» – це унікальна технологічна онлайн-відеоплатформа, яка спрямована на відновлення ментального здоров'я української нації. Сама ідея платформи з'явилася у мене ще півроку тому, і ми вирішили реалізувати мій досвід. Я мала досвід 10 років праці в IT-індустрії як керівник та об'єднати мою нову спеціалізацію психологія. І саме створилася ідея платформи, і ми вирішили з командою потужно допомагати, відновляти, об'єднуватися для наших українців. Тобто це буде доступ онлайн? Тут IT-технології з'єдналися з психологією, доступ онлайн до якихось відео. Що так. Це як короткі лекції, тематичні, як це приблизно, якщо можна, пишіть, як це виглядає? Так. Зараз платформа знаходиться на етапі тестування. І саме зараз ми створюємо потужну команду психологів. Це таке психологічне ком'юніті. В нас зараз в команді майже 50 психологів працюють. Ми створюємо відеоконтент, відеоматеріали, які будуть відображатися згодом на самій платформі. Платформа буде поділятися на три головних категорії – це допомога військовим, допомога цивільним та дітям. По кожній категорії буде свій контент, і людина по будь-якому запиту зможе зайти на платформу і подивитися для себе корисний контент, який допоможе їй відновитися. Там будуть як і психоедукаційні матеріали, так і техніки самодопомоги, допомоги. Також у нас дуже багато цікавих рубрик. У нас є рубрика «Розмова з психологом», де ми записуємо саме людей, які розмовляють з психологом, ставлять свої питання для того, щоб інші глядачі, користувачі платформи могли отримати свої відповіді, подивившись на ці рубрики. Також у нас є рубрика «Інтерв'ю з психологом», яку проводжу саме я. Я задаю цікаві питання, які зараз актуальні для українців, і також ми допомагаємо українцям відновлюватися, допомагаємо застосовувати техніки самодопомоги по будь-яким психологічним розладам. Скажіть, а чому також... як обрали? Прошу, я не хочу перебивати. Так. Ще один дуже важливий напрямок платформи. Ми співпрацюємо з реабілітаційними центрами, ми співпрацюємо з центрами протезування, і ми для них створюємо певні курси як допоміжний матеріал для їх психологів, тому що зараз психологів, як ви знаєте, не вистачає, особливо військових. І в нашій команді є військові психологи, які зараз допомагають нам створювати саме курси, відеокурси, методичні матеріали, які ми надаємо центрам реабілітації та підтримки. Напевно, от назва будь-якого проекту вона має відображати такий, основний нерв, можна сказати, довіра, таке приємне слово, звісно, воно до себе, якось вабить. Але чому обрали саме таку назву «Довіра» кого кому? Так, в цій назві також є поєднання. Стосовно мене, я віруюча людина, я християнка, і для мене саме усвідомлення віри має дуже глибинний такий, дуже глибинний і потужний почуття. Тому проєкт «Довіра» я вирішила назвати, тому що я вірю, і я дуже мрію, щоб люди також вірували в Бога, і наша платформа, вона якось так, знаєте, як провідник, це віра, це підтримка і допомога, тому що одна з дуже важливих християнських напрямків заповідей, так, допомагати та підтримувати інших. Тому саме довіра – це про підтримку та допомоги іншим людям. І дійсно саме довіра, тому що про це говорять. Бо коли ми кажемо вірити в Бога, іноді це може скидатися на, це теж частина, якесь інтелектуальне погодження з тим, що, є там щось, все не випадково, але коли ми, читаємо Біблію, ми бачимо, що заклик саме довіритися. І, в принципі, ви людей закликаєте довіритися також
вам, як фахівцям, як спеціалістам, як людям, тому що звертаючись до кого або навіть заходячи і просто передивляючись контекст, так чи інакше ти, ну, слухаєш з зацікавленням і сподіваєшся, що люди дадуть тобі щось позитивне, конструктивне, а не руйнівне і нехибне. Так, так, саме в цьому є довіра, щоб людина змогла довіритися фахівцю, і фахівець зміг допомогти людині, людина могла відновитися і продовжувати якісне та щасливе своє життя. Ми розмовляємо з пані Юлією Супоневою, засновницею проєкту «Довіра» і головним психологом проєкту. Скажіть, а що для вас допомагати? Допомагати яким чином? Як ви бачите це? Ну, всі послуги, які ми надаємо на платформі, це безкоштовні послуги. І будь-яка людина може звернутися. І допомога буде відбуватися в будь-який момент, з будь-якої точки земного шару. Тобто люди, які зараз переселенці, проживають в інших країнах, вони також можуть звертатися. І все ми вже надаємо безкоштовну консультацію. У нас зараз працюють наші соціальні мережі, де люди пишуть, де звертаються, наш сайт. І от буквально там через декілька тижнів ми презентуємо саму платформу, де вже буде повноцінний якісний контент психологічного спрямування. Скажіть, будь ласка, на що ми маємо звернути увагу, от звертаючись до людей, які, ну, потенційно вирішать звернутися до ваших фахівців, до фахівців проєкту «Довіра»? Що їм варто знати? Ну, знаєте, саме така одна з наших дуже великих цілей платформи – це допомогти українцям змінити свідомість, усвідомлення стосовно психологів, психологічних послуг і взагалі психології як такової у нашому світі. Тому що в нас ще є така, знаєте, пострадянське усвідомлення стосовно психології, і багато людей просто бояться в певному якомусь етапі, розуміють, що з ними щось відбувається не так, але вони просто бояться піти до психолога, поділитися і поговорити. І ми саме хочемо через відео показати, що це не страшно, що людина, яка буде дивитися, вона буде для себе отримувати відповіді, і якби буде цей бар'єр спадати між людьми, українцями, та психологами. Тобто ми розуміємо, що це така, знаєте, гра вдовгу, що це не за один місяць, а можливо не за один рік відбудеться, але ми будемо дуже щасливі, якщо ми внесемо певний вклад в це, і це саме допоможе зробити нашу націю сильнішою і психологічно сильнішою, тому що нам потрібно ще відновлятися, нам потрібно після перемоги бути сильними, так щоб ми могли далі будувати дуже потужну і дуже таку світову державу. Ви вже трохи якби освітили це, але я хотів би, можливо, трішечки заглибитися. Ви сказали, що близько 50 психологів вже залучено до роботи в проєкт, і що є військовий психолог. Можливо, трохи більше поділитися, що це за люди? Можливо, вони трохи, ну, якби з різних галузей психології і покривають різні грані? Так, так. Це психологи, це фахівці наші українські, до яких обов'язкові критерії – це дипломи та досвід роботи. Ми проводимо співбесіди, по декілька зустрічей на день ми проводимо співбесіди, ми розказуємо про наш проєкт, про платформу і пропонуємо психологам долучатися. Це різні психологи, це і цивільні психологи, і дитячі психологи, і військові психологи. І ми з ними працюємо по різним напрямкам. З кимось ми працюємо тільки виключно по відеоконтенту, тобто людина або пише відеоконтент, або в неї вже є, і вона нам надає дозвіл використовувати. З деякими психологами ми працюємо по безкоштовній консультації. Люди допомагають, консультують, підтримують людей, які до нас звертаються. З деякими ми записуємо певні рубрики, з деякими ми по всім напрямкам працюємо. Тобто ми якби дуже гібкі в цьому, і ми дуже відкриті, тому що ми розуміємо, що психологи мають також працювати, заробляти, якби в них є своє життя, наших фахівців, але вони дуже щасливі бути причетні до такого світлого, доброго проєкту, який, знаєте, безкоштовний цей проєкт, і саме цей проєкт для того, щоб допомогти. І ще хочу зазначити, що в нас в Україні не було такого ком'юніті психологічного, тому наші психологи не тільки віддають, але вони і отримують, вони отримують спілкування між собою, вони отримують підтримку, ми плануємо проводити для них
тренінги, підвищення кваліфікації, тому що в нашій команді є психологи самі, які викладачі, які саме навчають інших психологів. Тому ця платформа, цей проєкт дуже цікавий з різних сторін, якби як і для людей, яким потрібна допомога, так і для самих психологів, тому що проєкт надає їм можливість зрісту. Так, ми людей записуємо, ми їм висилаємо матеріали, ми пишемо рекомендації, як записувати. Ми плануємо після Нового року відкрити у Києві студію відеозапису, де ми будемо зустрічати наших психологів, записувати вже їх на студії. Тому в нас дуже-дуже багато планів щодо нашого проєкту. Так, кажуть, що Сократ не довіряв книжкам, волів вступати в живі бесіди. Ну, у нього були свої резони. От я й подумав, зараз багато всього в інтернеті, і, можливо, це дійсно такий місточок до людей. Ну, скажімо, людина десь далеко, не має зараз можливості відвідати спеціаліста, але хтось їй порадив, і вона знайшла ту тему, яка їй цікава, і щось для себе почерпнула. Але все-таки у мене така асоціація, що робота психолога з людиною і людини з психологом, це от якось віч на віч, коли можна поставити запитання, щось уточнити, все. І тому, якби, один бік – це дійсно дати якісний контент, тематичний, який був би доступний безкоштовно для будь-кого, для українців. Але разом з тим, ну, можливо, люди так вийдуть на вас, от через, чи є от таке бачення, ну, і такої от психологічної особистої роботи, я маю на увазі, чи передбачає проєкт таке ближче? Так, це обов'язково, це один з напрямків, тому що людина може подивитися і в неї буде бажання поговорити з людиною, пройти, або якщо це там якась травма чи ПТСР, це потрібна і стабілізація людині. Якщо у людини якісь там є свої розлади, це потрібна і сама психотерапія. Тому людина для себе може на платформі обрати і психолога, з яким вона хоче працювати, або вона може звернутися по запиту. І про це також хочу зазначити, що на платформі буде використовуватися штучний інтелект. У нас буде такий віртуальний психолог, який буде зустрічати людину, допомагати людині пройти якісь там певні психодіагностичні тести, і будуть її рекомендація йти щодо відео, а також щодо запиту, з яким вона може звернутися до психолога. Тобто людина зможе заповнити анкету, яку ми отримаємо, і зможемо їй надати саме психологічну безкоштовну допомогу. Говорячи про ваших фахівців, ви сказали, це дитячі психологи, військові психологи і цивільні. Тобто ось це три основні напрямки психології в проєкті. Так, можливо, щось хотіли б додати? Так, це основні напрямки, але, в принципі, це і всі напрямки, які ми зараз є, тому що цивільні, вони працюють по всім питанням стосовно цивільного населення, дитячі по всім дитячим питанням, а військові по військовим і роботі з травматерапією ПТСР. Хто може звертатися? Тобто, чи є, ну, якесь ваше бачення? Наше бачення, що звертатися може той, хто захоче, хто завгодно. Хто завгодно, це може бути і військова людина, і дружина військового, да, сім'я військового, батьки військового, і батьки дітей, які ми от записуємо рубрики, розмови. У нас нещодавно була зустріч нейропсихолога з мамою, яка знаходиться за кордоном, і в неї є певні питання, як допомогти дитині адаптуватися, як допомогти дитині адаптуватися, що зараз немає батька, тому що він в Україні не може виїхати. Ну, тобто, до нас звертаються будь-які люди, і ми всім намагаємося по нашим силам, але зараз у нас така потужна команда, і можу сказати, що ми можемо відповісти на будь-який запит, на будь-яке психологічне питання. Ми розмовляємо з Юлією Супоневою, вона ініціаторка, засновниця проєкту «Довіра» і головний психолог. Ви сказали, що перегляд на платформі буде безкоштовний у цих лекцій. Можливо, вам видасться таке меркантильне питання, але просто цікаво. Ну, а за все ж в Біблії написано «срібло відповідає все одно». Тобто, якщо люди витрачають свою енергію, свій час, вони від чогось забирають, записують ці відео, тобто це треба винайняти спеціалістів, там, операторів, ну, не знаю, все одно присвятити цьому. За рахунок чого? Як ви це бачите? І чи, можливо, ви розраховуєте на те, що якщо люди через цей проєкт звертатимуться вже для приватних якихось зустрічей, за рахунок чого це буде все фінансувати?
Зараз нас фінансує компанія розробник Logix 7. Це наш головний партнер. Вони нам розробляють платформу і нас фінансують. Але ми ведемо декілька перемовин з деякими фондами, які ми так сподіваємося на майбутнє зможуть нас підтримати фінансово, і ми будемо співпрацювати. Тому ми відкриті. Якщо є у когось бажання в серці допомогти та підтримати наш проект, будь ласка, будемо дуже щасливі в цьому. Як ви гадаєте, з якими питаннями найбільше звертатимуться? Я розумію, що цей проект пов'язаний з наслідками війни. Ви сказали про дружин військових, про батьків, про дітей, тобто про членів сім'ї і про самих військових. Так, зараз вже звертаються люди, і ми бачимо, з якими запитами найбільше звертаються, це цивільні люди. Це звертаються родичі військових, які знаходяться або в гострих стресах, або там панічні атаки, або ще є там дитячі якісь моменти у дітей. Тому зараз це така більш тенденція цивільних, але звертаються і військові, які або комісувалися, або знаходяться у відпустках, які також треба підтримка. Тому ми сподіваємося дуже, що до нас буде більше звертатися військових. Ми розуміємо, що для них, для чоловіків, може трошки це не так легко сказати, що мені потрібна допомога. Вони такі в нас мужні, сильні, але ми відкриті. І якщо ви відчуваєте, що щось з вами не те, і що ви були такі, а стали такі, що ви там раніше були більш спокійні, зараз більш дратівливі, але або у вас безсоння, або у вас напади панічних атак. Тобто, якщо ви бачите, що будь-які маленькі відхилення, будь ласка, звертайтеся. Ми дуже-дуже хочемо допомагати, і ми розуміємо, що, знаєте, все велике починається з малого, і так, якщо дивитися на стосовно психологічні проблеми, то вони починаються справді з малих якісь розладів, які можуть поглиблюватися, якщо їх не опрацьовувати, і перейти в якісь дуже потужні, серйозні наслідки. Тому, будь ласка, не злікайте цього, звертайтеся, і ми дуже будемо щасливі вам допомогти. Пані Юлія, може ми трішечки, я розумію, що ми не зможемо в короткій розмові покрити, але висвітлимо щось, наприклад, от панічна атака. Як побороти панічну атаку і заспокоїтися можна? Так, панічна атака, так, я трошки розповім. Панічна атака, це перш за все підвищені почуття тривоги та страху, так? І є деякі певні ознаки, які людина може відчувати, і може це вже говорити про те, що в неї відбувається панічна атака. Перші ознаки – це панічна атака відбувається, якби зростає, як в геометричній прогресії. Тобто спочатку людина починає щось тривожитися, потім у людини підвищується тиск, пришвидшується серцебиття, починається задиха, тремтіння рук, ніг. Людина починає з відчуття тривоги переходити в відчуття страху, а у деяких моментах людина навіть відчуває таке почуття жаху, і в неї є деякі люди говорять про те, що вони на такому несвідомому рівні думають про те, що вони зараз помруть. Їм дуже стає страшно. Але це все відбувається в той час, коли з людиною якби зовні нічого не відбувається. Вона знаходиться в спокійній обстановці, тобто нічого на неї не впливає. Тобто людина повинна розуміти, що це внутрішній стан. І саме ці ознаки говорять про те, що у людини є панічна атака. І зараз я можу поділитися трохи самими техніками самодопомоги, тому що якщо я тільки що зазначила, що панічна атака, вона в геометричній прогресії зростає, тобто нам треба як ваги, щось таке покласти на іншу сторону, щоб знизити цю напругу. І це нам потрібно вимкнути наші зовнішні подразники. Перше, це зоровий подразник. Тобто нам треба перефокусувати наш зір. Якщо людина знаходиться або на вулиці, наприклад, треба в цьому стані, у неї таке трапилося, треба її швиденько на щось подивитися, і там, якщо це дерева, почати цих там дерева рахувати. Якщо це будинки, також там щось порахувати. Тобто вимкнути не тільки зір, а й розумову діяльність.
тим самим щось ми там ми підвищуємо наші зовні подразники і знижується наше тиск на наші внутрішні подразники, на нашу панічну атаку. Наступне це слуховий. Якщо ви вже так щось порахували, ви зрозуміли, вам стає трішки легше, але не зовсім. Ви можете так почати щось десь прислуховуватися, що говорять або колеги, або на вулиці щось, або там до яких звуків, або пташки. Ну тобто, також фокусувати свій слух на зовнішньому середовищі, це також допомагає знизити. Наступний крок – це дуже добре, якщо є хтось поряд, людина, або у родині це близька людина, або колега, ви можете підійти і проговорити людині, сказати, ти знаєш, мені здається, що зараз зі мною відбувається панічна атака, будь ласка, допоможи мені. Людина спитає, як я можу тобі допомогти? І тут також працює перефокус. Ви кажете людині, поговори зі мною на сторонню нейтральну тему. Або про минуле, або про майбутнє, або про теперішнє. Якщо це робота про якісь там події на роботі зараз, які ще треба зробити, або відбувається. І це також знижує панічну атаку. І якщо ми дотримуємося цих там перший, другий, третього ступені етапів зниження, то людину це відпускає. Панічна атака може тривати від півгодини до двох годин. І люди, які вже пережили панічну атаку і знають, що це таке, вони вже не так лякаються і розуміють, що вони не помруть, що цей стан пройде. Просто вони починають щось робити, перефокусуватися. Таким чином відбувається техніка самодопомоги. Скажіть, пані Юлія, а я десь чув про дихання. Хтось колись говорив, чи це допомагає, коли людина якось намагається урівноважити дихання саме, сконцентруватися на тому, щоб дихати глибоко, рівно, звертати увагу так, на те, як вона дихає. Так, я хотіла додати ще, не додала про дихання. Дуже важливо вміти правильно дихати, і техніка дихання також дуже допомагає при панічній атаці. Тобто, я навіть сама раніше, знаєте, неправильно розуміла, як правильно дихати. Люди думають, що потрібно дуже глибокий вдох і видих. Але ні, правильно треба дихати не глибокий вдох, тому що коли ми глибоко вдихаємо, то включається симпатична нервова система, яка ще більше поглибшує панічну атаку. Тому дуже важливо не глибоко вдихати, а просто вдихати, але дуже-дуже повільно видихати. І чим повільніше ви видихаєте, тим самим вмикається парасимпатична нервова система, яка відповідає за релаксацію, за розслаблення організму, і тим самим ми знижуємо. І от деякі мами знають, коли дитина вже заснула, і в неї такий повільний видих, знаєте, такий повільний раз, два, три, мама вже розуміє, що дитина вже спить міцно, можна вже йти по своїх справах. Тому також техніки дихання дуже важливі при панічних атаках. Тобто ось і такі практичні, і дуже, я б сказав, ну от ми говорили про соматичні речі, так? Зір, слух, дихання. Тобто соматика впливає на психіку. Так, обов'язково, соматичні речі, також дрібна моторика, щось там взяти в руки, потримати, себе постукати можна, тобто все це, стати на ноги і так усвідомити свою опору, що я стою, все добре, я не вмираю, я не впаду зараз, все, ну тобто так, наше тіло, воно нам допомагає. Дуже дякую. Ось подібні і не тільки якби про це поради люди зможуть знаходити на платформі Довіра онлайн. Так, там буде дуже багато корисних порад, дуже багато цікавих рубрик, дуже знайомі обличчя. Зараз не буду відкривати, хто з нами працює, саме співпрацює, які психологи, але вам буде дуже цікаво в майбутньому. З нами на зв'язку Юлія Супонева, ініціаторка, засновниця проєкту «Довіра» і головний психолог. Дякую, пані Юлія, що знайшли час. Дякую Богові за такі ініціативи. Я сподіваюся, що і ваш проєкт допоможе тисячам українців впевненіше себе відчути, допоможе виходити з таких кризових психічних станів. Наостанок, у нас пару хвилин, можливо, ви б хотіли звернутися просто до нашої аудиторії, до всіх, хто побачить, чогось побажати, заохотити, підтримати.
Так, так, я хотіла би побажати, ну, перш за все, перемоги нашим людям, Україні, українцям. Ну і, звісно ж, це ментального здоров'я, психічного здоров'я, психологічного, тому що саме все починається з наших думок, з нашого розуму, і коли ми всередині, знаєте, відчуваємо гармонію, всередині ми відчуваємо якість свого життя, всередині ми відчуваємо щастя, радість, то саме це все буде відображатися на нашому зовні, на наших відносинах у родинах, на нашій роботі, на наших дітях. Тому я бажаю всім міцного здоров'я і перемоги. Дякую і на все добре, Юлія. Дякую, на все добре. Ви прослухали програму «Світлі гості» на Світлому радіо. До наступних зустрічей!